Терористи Моторола, Гіві та співак Кобзон відтепер у чорному списку ЄС. Євроспілка оприлюднила переліки ще 19 осіб, на яких поширюються санкції. Це лідери бойовиків, самопроголошених ДНР та ЛНР, їхні міністри, а ще п'ятеро росіян. Це два заступника міністра оборони, керівник управління російського генштабу, депутати Держдуми Рашкін та Кобзон. Йосипові Кобзону кордони ЄС закрили за те, що він нелегально приїздив до так званої ДНР, привселюдно закликав до сепаратизму та став почесним консулом ДНР у Росії. Під час свого візиту Кобзон співав дуетом із лідером сепаратистів Захарченком та виконував гімн ДНР.